рівно два місяці тому назад. Поїхала ініціативна група в складі 6 чоловік по приглашенню губернатора нашого і висловили думку насчет того, щоб призначили голови районної державної адміністрації Кравченка Константина. Рівно через місяць відповіді ніякої не почули. Рівно через місяць, вислухайте, потім скажете. Рівно через місяць ми звернулися до президента, до кабінету міністрів обратно письмами. Нашу думку абсолютно проігнорували. Вас согласував Пригунов, привіз, представив. І ви в той же ж день предложили цьому ж самому Кравченку, щоб він склав свої повноваження заступника, який проробив 7 місяців, і увольняєте. Тобто, нашу громадську думку, це вже ви просто нам плюнули в лице своїм поступком. Ти скажи, Володя, що 6 чоловік це приїжджало, а підписали письмо всі депутати, все райради. Письмо це підписало 23 голови сільських, всі крупні товарні виробники, і підписували це письмо більше 40 чоловік. Ви цю думку проігнорували. Тепер, ви знаєте чи не знаєте, ну, по нашому 39-му виборчому округу депутат Яриш. І в нас з ним була така домовленість, що ніяких воровських і других схем тут у нас не буде. Ви перше, що пригласили начальника управління земельних ресурсів і задали питання, скільки в нас невитребуваної землі. Тобто ваш приход зразу являється для того, щоб ви чітко займалися цими воровськими ділами. Друге питання. Ви пригласили секретаря райдержадміністрації і сказали підготовити документи на подання першого заступника Нетахати. Ви найвища посадова особа на сьогоднішній день в Синельниковському районі проігнорували комісію, яка повинна була засідати цілий місяць, зібрати всі заяви на першого заступника і все остальне, тобто ви вирішили обратно, тим самим наплювали на нас знову. І третє питання. Ви при всі лічно сказали, що ви будете жити в Синельнику і заведете корову. Самі пригласили замначальника управління сільського господарства і дали вказівку, щоб ми збирали вам гроші на автомобіль. Все, ми просто вам предлагаємо, якщо нас нема понімання, я вам предлагаю написати заявлення і потихеньку їхати звідси.